Отже, доброго дня всім, хто мене дивиться. На жаль, через ймовірність терористичних атак сьогодні ця лекція буде у нас без аудиторії в записі. Можливо, таке хтось пізніше підключиться, хто зможе. От. Це завершальна лекція курсу про лікарські засоби. От цього нашого експериментального, який в цьому році читається вперше. І сьогодні ми повинні з вами розглянути лікарські засоби, які діють на нервову систему, ті з них, які залишились, які ми не розглянули минулого разу. Я нагадаю вам, що минулого разу ми з вами розглядали анальгетики, анестетики та седативні засоби. Ну, сьогодні ви бачите досить такий значний перелік у нас для розмови різноманітних препаратів, що впливають на нервову систему. От, це снодійні, це засоби протипаління, протинейродегенеративних хвороб, так званих, проти епілепсії, проти тривожності, депресії і психозу. Перш ніж перейти до розгляду першої категорії, власне кажучи, снодійних лікарських засобів, я б хотів би звернути увагу на такий важливий момент, який, в принципі, я не розглянув минулого разу з вами щодо нейротрансмітерів. Але він таки є досить важливим для сьогоднішнього матеріалу. Думаю, що в наступні роки я намагатимусь якось більш послідовно це розглядати. Але досить важливим є таке знання про те, що основні нейротрансмітери, вони при впливі, власне кажучи, при передачі нервового імпульсу від нейрону до нейрону можуть мати так званий екситейтор англійською мовою, збуджуючий ефект, тобто викликати якусь активну дію внаслідок передачі такого сигналу. Або навпаки можуть бути заспокоюючими, тобто інгібіторними, інгібітори ефект проявляти. Як бачите, більшість з нейротрансмітерів мають збуджуючий ефект або збуджуючий, або заспокоюючий. Ну, зокрема, до збуджуючих найбільш важливих відносин адреналін та норадреналін. Ну, воно дуже на слуху, я думаю, ви про це знаєте і так. Ацетилхолін, глутамінова кислота та гістамін. До заспокоюючих серотонін, гамма-амінмасляна кислота та гліцин. Ну, в принципі, мабуть, найбільш важливими для сьогодні з нас будуть саме вплив на системи, пов'язані з серотоніном та гамма-амінpamátmasляною кислотою, трошки менше на інші. Допамін цікавий тим, що він може бути як або збуджуючим, або навпаки заспокоюючим, в залежності від того, на яку систему він впливає. Це ми з вами розглянули лише низькомолекулярні нейротрансмітери. Ви пам'ятаєте, що в нас існуючі пептидні молекули, досить велика кількість, інші типи молекул, але їх ми з цієї точки зору розглядати не будемо, оскільки поки що вони лише деякі з них почали використовуватися в якості потенційних їх системи, точніше системи пов'язані з ними, лише почала використовуватися для лікування тих чи інших захворювань на сьогодні. Ще також я хотів би уточнити з минулого разу, є певна плутанина. Ну, чи це можливо, я не до кінця розібрався з термінологією в медичній літературі, але схоже, що існує така плутанина, особливо пов'язана з перекладом. В англомовній літературі, в принципі, прийнято розрізняти так звані нейротрансмітери та нейромедіатори або нейромодулятори, їх ще іноді називають. В принципі, мені здавалося, що досить часто перекладають обидва типи сполук як нейромедіатори. Але нейротрансмітери – це такі медіатори, по суті, такі, точніше, молекули, які виділяються фактично лише в синаптичному просторі, і досить короткотривалий час вони передають свій сигнал, і після цього їх в організм, так би мовити, або повертає назад в пресинаптичний нейрон, або знищує. Тоді як нейромодулятори, вони, в принципі, діють трошки довший термін, і вони, в принципі, можуть виявляти більш тривалий ефект. Тоді як є, ну і є ще виділяють окремо, ну, цієї термінології, наче в мене плутанини не було, виділяють окремо
нейрогормони, вони також виробляються фактично нейронами або внутрішніше в центральній нервовій системі, як правило, от, але вони розподіляються кровоносною системою по всьому організму і діють там. Ну і, до речі, перелічені молекули, багато з них одночасно можуть бути і нейротрансмітеру функцію виконувати, і нейромедіаторів, і навіть нейрогормонів деякі з них. Ну, після такого, так би мовити, трошечки ліричного відступу, повернемось до нашої основної розмови. Ми маємо розпочати нашу розмову з снодійних засобів. В принципі, заспокійливі і снодійні засоби, вони досить часто пов'язані, оскільки досить часто ці ефекти два вони є спорідненими. От, і дійсно, ще один клас препаратів, окрім бензодіазепінових препаратів і барбітуратів, які теж, в принципі, колись використовувались як снодійні, але на сьогодні їх використання з цією метою є достатньо обмеженим. От це препарати, які були введені на ринок дещо пізніше, і які також діють на приблизно ті самі рецептори, тобто рецептори гамма-амін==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 �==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 
що гамма-аміномасова кислота, як нейротрансмітер, є інгібіторним нейротрансмітером, таким чином має виявляти заспокійливу дію. Найбільш відомим препаратом даної серії є золпідем, який належить до класу імідазопіридинів. От споріднена сполука залеплон була введена на ринок трошки пізніше, і зовсім іншого класу хімічного езопіклон, фактично, речовина, яка була введена у 2004 році. Це, мабуть, три найпоширеніші препарати даної категорії. От є, звичайно, ще. От, ну, в англомовній літературі досить часто можна побачити їх позначення як Z-drugs, але, ну, я думаю, що з огляду на політичну ситуацію цей термін ми вживати з вами не будемо, тому що, ну, хоча літера наче ні в чому не винна, але тим не менш досить негативний контекст буде інакше звучати в нас тоді. Ці препарати є більш селективними з цієї точки зору, що з усіх субодиниць рецептора діють лише на один субтип. От, і через те вони не мають протиепілептичної дії, наприклад, на відміну від бензодіазепінових препаратів чи від барбітуратів. От. Ну і в принципі, через свою селективність вони є безпечнішими з точки зору того, що снодійні засоби досить часто приймають відносно тривалий час, от, більш тривалий, ніж заспокійливі засоби. От. І тому, власне кажучи, їх безпечність тут є ключовою. Ну, нагадаю будову габа-рецептора. В принципі, габа зв'язується сама з бета-субодиницями. Ну, точніше, якщо там подивитися більш уважно, то так воно начебто між бета і альфа-субодиницями. Бензодіазепіни і золпідем, ну і фактично ці от інші препарати даної категорії снодійні, вони зв'язуються приблизно в одному і тому самому місці, трошки відрізняється там місце зв'язування, але не значно. От. І це альфа-субодиниця фактично рецептора. Ну, якщо подивитися знову ж таки більш уважно, то якраз воно так між альфа і гамма субодиницею, але ближче до альфа все ж таки. Барбітурати, як бачите, мають зовсім відмінне місце зв'язування в цьому іонному каналі. Інші два типи снодійних засобів, які ми з вами розглянемо, це більш нові препарати. От. Ну, зокрема, препарати друга категорія, яку ми розглянемо, це препарати, які впливають на так звані мелатонінові рецептори. Ну, тут наведена структура мелатоніну. От, це, по суті справи, досить близька до серотоніну, як ви бачите, речовина, але відмінність в тому, що тут заацетильована аміногрупа, а тут заметильована гідроксигрупа в цьому положенні. От. Цей мелатонін, він відноситься до класу нейрогормонів, фактично, тобто він виділяється нервовою системою і розповсюджується по всьому організму, і фактично він регулює якраз процеси сну. От, ну, зокрема, є декілька типів рецепторів мелатоніну. Активація одних з них викликає стан сонливості,
А активація іншого пов'язана, ну, взагалі дія інших пов'язана з так званим циркадним ритмом, ну, тобто біологічним ритмом, який пов'язаний з процесом сну і прокидання. От. Фактично, дані препарати, як ви бачите, були введені десь всередині, в другій половині 2000-х років. От мелатонін, точніше, сам мелатонін був введений в 2007 році як препарат. Він є менш ефективним, ніж препарат, який тут наведений, як основний ремелтеон. Ну, оскільки час на півжиття мелатоніну досить таки малий, організм його, коли він стає непотрібним, намагається знищити. От. В принципі, можна побачити деяку структурну аналогію в даних двох сполуках. Я думаю, вона, так мовити, візуально очевидна. От. Але зрозуміло, що тут замість індольного залишку фактично трициклічний такий фрагмент присутній. От рецептор ремелатеон, крім того, що він довший час на півжиття, має, він ще сильніше зв'язується з рецепторами мелатоніну обидвох типів. От, ну, і тому фактично виявляє більш сильну дію. Ще один препарат з цієї серії було затверджено уже в 2014 році, тобто в підручнику Корі про нього не згадується. Це тазімельтеон. От, досить цікава сполука за збудовою. Фактично, це трансдезаміщений циклопропановий фрагмент вона містить, але в іншому вона досить схожа на мелатонін, знову ж таки, структурно, ну і на тим на ремелтеон також. От. Цей препарат використовується для порушення сну, які не є, не тривають понад добу, тобто для короткотривалих відносно порушень сну. От. Тобто, якщо безсоння настільки серйозне, що фактично людина не спить більше доби, цей препарат він не затверджений для такого використання, він не є достатньо ефективним, мабуть. От. Ну і нарешті третя група, яка з'явилася фактично в 2014-му, знову ж таки, році. От. Це ще один фактично новий рецептор, пов'язаний з нейромедіаторними сполуками. От це препарати, які діють на орексинові рецептори, так звані. Ну, орексин це пептид. Ну, він містить десь, здається, 2 десятки чи 3 десятки амінокислот. От, ну і він має надзвичайно сильно збуджуючу дію. Фактично, ну, якщо він виділяється, от, то людина заснути, звичайно ж, не може. От, ну і блокування рецепторів даного пептиду, тобто використання антагоністів так званих орексинових рецепторів, воно даватиме можливість фактично полегшити можливість людині заснути, от, без причому седативної додаткової дії, оскільки ми задіємо зовсім інші мішені, ніж ГАБА рецептори. Фактично препарати ці є теж, знову ж таки, надзвичайно селективними. Як ви бачите, хімічна будова в них досить таки різна, хоча спільні фрагменти деякі можна побачити в структурі, от, в деяких з цих структур. От. Ну і дані препарати, фактично, ну, два з них були виведені на ринок буквально за останні 2-3 роки, тобто це доволі нова категорія снодійних засобів. От. Ну, фактично, як ви бачите, те, про що я казав на початку, починають потроху використовувати нейропептидні мішені. От, їх більш детально починають вивчати, ну і за рахунок цього виводити на ринок нові препарати, які є більш безпечні. Досить така небагато в нас інформації буде про наступну категорію препаратів. Препарати, які антісмоки, на англійською мовою звучать, це засоби, які допомагають кинути палити. От. Ну, основна ідея в тому, що паління фактично один з важливих механізмів залежності від нього, це те, що фактично людина звикає до постійної дії нікотину. Залежність, тобто, є фізіологічною. Нікотин, якщо ви пам'ятаєте, він активує так звані нікотинові ацетилхолінові рецептори, тобто один з підвидів з різновидів ацетилхолінових рецепторів. Ацетилхолін, як збуджуючий фактично нейромедіатор, він задіює так звану систему винагороди, яка пов'язана також з іншими нейромедіаторами, в тому числі з допаміном, наприклад.
Тобто людина відчуває фактично певне якісь позитивні емоції за рахунок цього. І тоді з часом фактично ацетилхолін природній починає вироблятися менше, тому що фактично є його замінник. І людина за рахунок цього звикає до нікотину, і коли вона його вистачає недостачку в організмі, фактично починаються неприємні відчуття за рахунок цього. Тому, в принципі, отут досить проста була ідея використовувати сам нікотин, оскільки саме він в першу чергу для поступового відвикання від паління, оскільки введення безпосередньо нікотину все ж таки є менш небезпечним, ніж паління разом, так би мовити, з цими всіма залишками горіння, з димом, оскільки саме вони відповідальні за розвиток потенційних ракових захворювань. Тому ідея була досить проста: вводити в невеликих дозах нікотин, оскільки відомо, що нікотин є досить отруйною речовиною, його одна крапля, як то кажуть, може вбити коня. Тобто, в принципі, в досить малих дозах вводиться нікотин, в вигляді нікотинових пластирів, наприклад, чи якихось інших способами. І за рахунок цього фактично людині полегшується вихід з залежності від паління. Більш новим препаратом з даної серії є фактично аналог нікотину, який має досить схожі структурні елементи. Тобто, ви бачите гетероциклічний фрагмент, аналог фактично піридинового кільця, і насичений гетероциклічний фрагмент тропанова система в даному випадку фігурує, який є аналогом піролідинового кільця. І цей препарат варенеріклін було введено компанією Pfizer в 2006 році. В принципі, ця речовина є частковим агоністом, те, що називається нікотинового ацетилхолінового рецептора. В чому тут перевага в порівнянні з нікотином? Тому що часткові агоністи вони активують так само рецептори, як і повні агоністи. Але на відміну від повних агоністів, якщо присутній надлишок природнього гормону, то вони фактично викликають активацію рецептора не в повній мірі і таким чином блокують дію надлишку ацетилхоліну. Таким чином вони є більш, так би мовити, з цієї точки зору безпечними для різних станів. І фактично цей препарат, мабуть, нікотин, він повністю його не витіснив, але в принципі суттєво доповнив арсенал засобів протипаління. Ще одна речовина, яка має таке ж саме використання, як і дві попередні, це бупропіон. Ця речовина спочатку розроблялася як антидепресант, і, власне кажучи, була видана на ринок як антидепресант. Ми будемо говорити з вами пізніше про антидепресанти, і тому я на цьому зараз зупинятися не буду. Як бачите, це відбулося дуже давно, ще десь в 75-му році, 1900. Але десь трошки пізніше було знайдено, що вона також активує і нікотинові рецептори, тобто фактично може виступати аналогом нікотину. З цієї точки зору, хоча ви бачите, структурно речовини досить сильно відрізняються. Власне кажучи, це використання для бупропіону було затверджено в кінці ХХ століття, в 97-му році, фактично ще один препарат, який діє за тим самим механізмом. І отже, бачите, вплив на використання засобів протипаління, ідея досить проста. Фактично замінити нікотин або безпосередньо використати сам нікотин для того, щоб поступово людина відвикала від активації нікотинових рецепторів, постійно зменшуючи цю дозу, і фактично прибрати шкоду від цигаркового диму, який фактично є найбільш небезпечною, мабуть, складовою, хоча нікотин теж він не є корисним, звичайно. Наступний тип захворювань, дуже проблемний насправді на сьогодні тип захворювань. Мабуть, він наряду з багатьма вірусними захворюваннями, наряду з багатьма захворюваннями типу автоімунними, наприклад, які ми з вами вивчали. Ці захворювання, ці проблеми є на сьогодні найбільш проблемними для людства, оскільки від них не існує
виліковування їх поки що можна лише полегшувати симптоми. Оце так звані нейродегенеративні хвороби. Ну, фактично, ідея того, що це таке, знаходиться в самій назві. Відбувається нейродегенерація, тобто фактично поступова втрата або взагалі структури, або функції, або обох фактично нейронів. Тобто фактично загибель поступова, от, або ну, спочатку втрата самої функції, а потім і загибель, як, ну, фактично в найгіршому випадку загибель нейронів. Тут наведено на слайді, що відбувається з мозком при нейродегенеративних захворюваннях. Ну, конкретно тут показаний мозок саме людини хворої на Альцгеймера. Можна побачити, що відбувається суттєве зменшення його маси фактично. От, і зменшується розмір фактично мозку, чи саме через те, що відбувається загибель врешті-решт нейронів в кінцевому випадку. Ну, це, звичайно, показаний вже такий найгірший випадок, коли вже достатньо тривалих є хвороба. От. Як правило, ці хвороби проявляються в старому віці, в літніх людей, от. Але в деяких випадках вони можуть з'явитися і раніше. От. Найбільш відомою серед них, звичайно ж, є хвороба Альцгеймера або так званий розсіяний склероз. От, ну, хоча, можливо, це не зовсім другий коректний термін. От, ця хвороба пов'язана, ну, ми про неї більш детально поговоримо, але ця хвороба пов'язана з втратою пам'яті і багатьма іншими симптомами. Пов'язаними є інші види склерозу, зокрема, так званий міотропно-латеральний там ножини склерози. От, ще два типи хвороб, які також досить відомі. Це хвороба Паркінсона та Хантінгтона. Ну, зокрема, Паркінсон найбільш відомий, ми на ній саме зупинимось більш детально. От, ця хвороба пов'язана з ураженням рухової системи. Спочатку починається те, що називається тремор, от, тобто посмикування кінцівок. Потім це симптоми погіршуються і фактично людина втрачає можливість до рухливості взагалі. Хантінгтона хвороба трошечки відрізняється за своєю природою, але перші симптоми досить схожі. Ну, про хворобу Хантінгтона, де ви, можливо, могли чути, якщо хтось дивився серіал «Доктор Хаус», то там був такий персонаж, 13-та так звана, Ремі Хедлі. От, і саме цей персонаж мала цю хворобу, там якраз досить добре показані початкові симптоми даного захворювання, тобто починається порушення фактично функціональності кінцівок, рук в першу чергу. От, і, але в подальшому це призводить до дуже серйозних уражень і не лише, так би мовити, рухових функцій, а і функцій мозку також. Ну, інші два типи хвороб менш відомі, я на них зупинятися не буду. Почнемо з хвороби Паркінсона. Фактично, що цікавого про цю хворобу можна додатково розповісти? От, ну, в принципі, досліджується вона достатньо давно. От, було вказано, що було знайдено, що відбувається порушення нейронів в першу чергу в тій частині мозку, яка називається субстанція нігра, чорна субстанція мозку. От, і це призводить до зниження рівня допаміну досить суттєвого в організмі. От, тобто нейрони виробляють недостатньо допаміну. Ну, до речі, досить цікавий факт, що цей факт був відкритий українським за походженням хіміком. Ну, він взагалі каже, що працював в Австрії, а потім в Канаді. От, Олег Горникевич. Але народився він в Сихові, якщо хтось знає, то це зараз один з районів Львова. От, ну, а тоді це було село під Львовом. От, ну і фактично ця людина, вона навіть висувалася на Нобелівську премію за це відкриття, але, на жаль, не отримав він її, тому що, в принципі, це досить суттєве було відкриття для розвитку лікування хвороби Паркінсона. Ну, більш детально про симптоми хвороби Паркінсона. Це, в першу чергу, тремор, як я вже згадував, от, порушення рухових функцій, інші, сповільнення руху, поява жорсткості м'язів. От, ну, а далі відбуваються вже психологічні та нервові порушення, фактично зміна поведінки людини. От, якраз це пов'язано з недостачею допаміну в організмі, ну, структура його наведена.
От. Ну і фактично більша частина терапій, які пов'язані з лікуванням хвороби Паркінсона, якраз спрямовані на те, щоб вирішити проблему недостачі допаміну. От. Ну, препарат, який ми розглянемо більш детально, це леводопа, яка використовується часто в комбінації з її аналогом карбідопою. Якраз це попередник допаміну, фактично, з якого він може синтезуватися в організмі. От, агоністи допамінових рецепторів, інший підхід, фактично замінити допамін, тобто активувати рецептори незалежно. Інгібітори моноамінооксидаз використовуються для лікування Паркінсона. Моноамінооксидази – це ензими, які окиснюють моноаміни, фактично, спочатку до альдегіду, потім до карбонової кислоти. Ну, до іміну він гідролізує до альдегіду і до карбонової кислоти. От, таким чином знищується фактично цей нейромедіатор. От, і зменшується його концентрація за рахунок цього. А якщо заінгібувати даний ензим, то допамін буде залишатися. От. Ще один ензим, який використовується як мішень для лікування хвороби Паркінсона, це катехол-ометилтрансфераза, КОМТ скорочено. Ну, що відбувається, фактично, оцей катехольний фрагмент метилюється за одною з гідроксильних груп. От, ну, фактично генеруються важливі теж нейромедіаторні молекули, але при цьому зменшується концентрація потрібного нам допаміну. От. Також, в принципі, є варіант впливати на рецептори ацетилхоліну, які фактично має антагоністичну дію до допаміну з даної точки зору, і впливати на рецептори гамма-амінзбог кислоти, точніше глутамінової кислоти, пробачте, з використанням адамантанових похідних. От, ну, ми детально зупинимось до цього все переліку лише на леводопі. От, ну, крім медикаментозного лікування, ну, точніше, це не лікування, фактично, це лікування симптомів лише хвороби Паркінсона. От, існує варіанти хірургічного втручання, те, що називається Deep Brain Surgery, DBS. От, тобто проводиться спеціальна, досить складна хірургічна операція, в якій вживлюється електростимулятор, який живиться від серцевої системи. От, і за рахунок цього електричними імпульсами фактично замінюють дію допаміну. От, ну, це вже, звичайно, на досить таких пізніх стадіях хвороби Паркінсона. От. Ну, більш детально поговоримо про леводопу, як я вже говорив. Цей препарат було відкрито десь всередині 60-х роках, і на початку 70-х років його ввели в практику. Як бачите, це за структурою досить близька сполука до леводопа, до допаміну, фактично додаткова карбоксильна функція. От, ну, фактично, допамін в організмі той синтезується якраз шляхом гідроксилювання поступового фенілаланіну, утворення якраз леводопи. От, і далі вже декарбоксилювання відбувається і утворюється сам допамін. В чому перевага використання саме леводопи, а не безпосередньо допамін вводити? На відміну від допаміну, леводопа здатна перетинати гематоенцефалічний бар'єр, тобто blood-brain бар'єр, і потрапляти в мозок, і отже там відбуватися його метаболізм. Потрібно, звичайно, щоб рівень допаміну підвищувався саме в мозку, а не в інших частинах організму. От, ну і сам допамін до цього не здатний. Ну, існує досить велика кількість сполук, які діють за пов'язаним механізмом, але тут фактично досить важливим препаратом, який використовується разом з леводопою, як вже згадувалось, є карбідопа. Це, як бачите, така гідразинокислота фактично. От, і дана сполука, вона виступає в якості інгібітора декарбоксилази. От, тобто ця сполука заважає перетворенню точніше леводопи на допамін. Здавалося б, для чого це потрібно? Чому використовувати інгібітор, якщо ми навпаки ж хочемо згенерувати допамін? Ну, відповідь досить проста: карбідопа діє в усіх місцях організму, крім мозку, фактично туди вона потрапляє значно гірше. От, і за рахунок цього фактично відбувається генерування допаміну саме там, де потрібно. Ну і взагалі леводопа вона доживає до того, як потрапить у мозок. От, власне кажучи, тому комбінація цих препаратів є набагато більш ефективною.
Ну, з леводопою, саме з цим препаратом, пов'язана досить таки цікава історія, яка була представлена досить блискуче у фільмі так зване Awakening з англійської мови «Пробудження» 1990 року. От там, в принципі, роль пацієнта, який мав симптоми, схожі на дуже тяжкі симптоми хвороби Паркінсона, відіграв Роберт Де Ніро. І там, точніше, була дещо інша історія. Там хвороба, яка розглядалася, це був так званий летаргічний енцефаліт. Це фактично захворювання, викликане вірусом енцефаліту. І воно теж уражає мозок. І фактично була епідемія десь, мабуть, в 20-х роках 19 століття, от цієї страшної хвороби. Ну і фактично досить багато. Тоді ще дітей фактично були вражені цією хворобою. Вони знаходились фактично в такому майже паралізованому стані, тобто вони не могли рухатися. Фактично, ну якраз симптоматика відносно схожа на Паркінсона, але зовсім інша причина в цієї хвороби. От. Ну і лікар, якого грав Робін Вільямс, вирішив фактично використати леводопу як препарат, який зможе допомогти теоретично даним пацієнтам, які такі майже коматозні. І дійсно трапилося майже чудо. Тобто люди почали змогли рухатися, змогли функціонувати. От, ну, в принципі, проблемою тут в даному випадку виявилось те, що от для даної хвороби, на жаль, леводопа виявилася досить нетривалою. Там досить трагічне таке закінчення, що фактично з часом ці люди повернулися в цей свій початковий стан, тобто втрачали чутливість до леводопи з часом. На щастя, для хвороби Паркінсона все-таки це настільки проблема не є. Ну і фактично леводопа, особливо в комбінації з хромідопою, на сьогодні є основним способом лікування даного захворювання. Ну, ще, мабуть, одна дуже на слуху хвороба. Я про неї вже згадував, що це найпопулярніша, на жаль, хвороба нейродегенеративна, але також це і найпоширеніша форма того, що називається деменція, бо ну, не пам'ятаю, як це перекладається гарно, слабоумі ворожою мовою це звучить. Хвороба Альцгеймера. При цій хворобі основний симптом – це втрата пам'яті, спочатку довготривалої, потім і короткотривалої з часом, порушення самого спілкування. Ну, а далі починають виникати і поведінкові та психологічні синдроми. Це галюцинації, це тривожність, це агресія або перепади настрою. Досить таки важка хвороба не лише для самих пацієнтів, але і для їх родичів, тому що ну, людина, яку вони багато років знають, перестає впізнавати, поводить себе досить таки агресивно. Впадає в стани тривожності. От, досить блискуче було відображено цю хворобу якраз очима начебто пацієнта у фільмі, який отримав позаминулому році Оскара за кращу роль чоловічу роль. Це фільм «Батько», якому роль якраз хворого на хворобу Альцгеймера батька зіграв Ентоні Хопкінс, і там якраз дуже чудово показано те, що відбувається, які відбуваються симптоматики, яка симптоматика фігурує в хворих на хворобу Альцгеймера, ну і як це переживають їх сім'я. Тому, якщо цікавитися, хочете побачити, як це відбувається, то в принципі можете подивитися. Це дійсно досить страшна хвороба. Механізм її досі до кінця не зрозумілий, але пов'язують її з накопиченням менелеція. Пов'язують її з накопиченням так званих амілоїдних пептидів. Кажуть, що ці пептиди вони або паралізують нейрональний транспорт, тобто транспорт до нейронів потрібних речовин. Це в першу чергу викликає запалення.
А потім, ну і внаслідок цього вивільняються цитокіни, які в мозку їх вивільнення є досить небезпечним, тобто наскільки вони мають нейротоксичний ефект, ну і, власне кажучи, це викликає загибель нейронів. От інший механізм, який пов'язують теж з амілоїдними пептидами, це гіперактивація або надактивація певного різновиду рецептора глутамінової кислоти, ну, зокрема, рецептора N-метил-деаспартату, так званого. Ну, в принципі, ця сполука в організмі, вона людському не зустрічається, це, так би мовити, екзогенний ліган, але даний препарат, дана речовина, фактично, вона була використана якраз для того, щоб диференціювати глутаматні рецептори, ну, по аналогії з нікотином і мускарином, наприклад, для ацетилхолінових рецепторів. От, ну і фактично було знайдено, що глутаматні рецептори, їх теж існує багато різновидів. Ну і один з них якраз це NMDA рецептори. От, їх надактивація тривала, теж має нейротоксичний ефект, врешті-решт, і викликає загибель нейронів. Ну, ще одна зміна, яка пов'язана з хворобою Альцгеймера, яка відбувається в організмі хворого, це зменшення рівня низки нейромедіаторів, нейротрансмітерів, точніше, зокрема, в першу чергу ацетилхоліну, ну, яку ми вже згадували, один з перших, один з найважливіших нейротрансмітерів. От, ну і, власне кажучи, лікування хвороби Альцгеймера в першу чергу пов'язана на те, щоб збільшувати концентрацію ацетилхоліну тим чи іншим чином. От, ну і фактично препарати, які використовуються з цією метою, це якраз інгібітори так званої ацетилхолінестерази, тобто ензиму, який гідролізує ацетилхолін. От. Інший варіант впливу на хворобу Альцгеймера – це впливати на рецептори NDMA, от, якраз які ми згадували до цього, от, блокувати їх. Ну, власне кажучи, з цією метою використовується адамантиламін, ми згадували їх для хвороби Паркінсона. От, але там дещо інші сполуки використовувалися, тут використовується речовина мемантин. Препарати, які поки що давали, начебто, досить обіцяючі результати і досить обнадійливі результати, особливо на ранніх стадіях, це моноклональні антитіла. Ну, якщо ви пам'ятаєте, ми багато разів згадували цей тип препаратів лікарських, це білкові молекули, які селективно зв'язують ті чи інші об'єкти, ті чи інші біомолекули. Ну, зокрема, якраз якщо розробити їх на амілоїдні пептиди. От, то можливо була надія на те, що вони будуть фактично зменшувати симптоматику хвороби Альцгеймера. Дійсно, ефект є, препарати на ринок були виведені, але, на жаль, він не такий сильний, як очікувалось, і з часом все одно, тобто виліковування від хвороби Альцгеймера, навіть якщо їх постійно приймати, все одно не відбувається, на жаль, можливо, тут задіяні якісь ще інші механізми в цій дуже складній хворобі. От. Окрім того, що ще допомагає при лікуванні хвороби Альцгеймера, ну, власне кажучи, потрібно впливати на ті стани, вже які виникають психологічні розлади, тобто антипсихотики приймати або антидепресанти, в залежності від того, який саме стан фігурує. От, це фактично знову ж таки лікування симптомів, а не причини хвороби. Ну, але в принципі один з варіантів, як допомогти. Ну і врешті-решт, тут може бути терапія, так би мовити, безмедикаментозна. Ну, в першу чергу, те, що називається когнітивна симуляція, тобто стимуляція розпізнання, ну, взагалі, сприйняття і розпізнання. От. А крім того, те, що називається ремінісцентна терапія, тобто терапія спогадами за допомогою, наприклад, фотографій, нагадування попередніх старих подій. От, тобто, фактично пробується відновити, так би мовити, ті нейрональні шляхи, які вже, звичайно ж, порушені, ну, але, можливо, все ж таки будуть побудовані альтернативні їм. От, ну і людині стає трошки легше від цього, так би мовити, чисто не медикаментозним чином. От, ну, але, на жаль, все-таки ця хвороба вона проявляється дуже повільно і з часом таки стає рано чи пізно, вона стає досить таки складною для існування людини.
От, і вона, на жаль, залишається поки що невиліковною. Ще варіант лікування, власне кажучи, ну, точніше, ще варіант лікування. Більш детально розглянемо, давайте, інгібітори ацетилхолінестрази, тому що це найбільш поширені препарати. От, один з відомих таких препаратів це Доназепіл, який був введений на ринок в 96-му році. От, він якраз є фактично, ну, тобто, що відбувається під дією ацетилхолінестрази, оця от ацетильна група, вона гідролізує, от, і нейромедіатор зникає. От, ну, а дана речовина фактично зв'язується з цим ензимом і блокує його дію. Є ще низка препаратів, які мають схожу дію. Серед них, мабуть, я окремо, як бачите, виніс досить цікавий препарат галантамін. От, це природна сполука, як бачите, вона явно має всі риси природної сполуки. От, виділена вона була з підсніжників звичайних, от, і введена на ринок у 2001 році, теж є інгібітором ацетилхолінестрази. Ну, яку цікаву історію можна навести, яка пов'язана по факту частково з цим галатаміном, це давньогрецький міф з Одіссеї про чарівницю Цирцею. Що ви пам'ятаєте цей твір Одіссея? Там був такий момент, коли Одіссей з супутниками приплили на острів, де жила ця чарівниця Цирцея, і вона фактично нагодувала супутників Одіссея, от, і вони перетворилися на свиней. А Одіссей, до нього з'явився бог Гермес, який дав йому якраз якусь рослину. От, ну і вважається, що цією рослиною міг бути якраз цей підсніжник. Ну, от, і фактично на нього дія магії Цирцеї, вона не відбулася. Ну, фактично, одна з інтерпретацій цього міфу, звичайно ж, це міф, зрозуміло, але те, що Цирцея використала використала не зовсім магію, там, в принципі, фігурувало, що в неї був якийсь засіб отруйний, що вона використала звичайний дурман рослину, яка містить, в принципі, активатор ацетилхолінових рецепторів, на які викликає їх активація надлишково. Одним симптомом є якраз виникнення галюцинацій. От, ну і, власне кажучи, перетворення на свиней могло бути якраз такою галюцинацією. От, ну а Одіссей отримав рослину, яка містила якраз галантамін, який є фактично точніше, навпаки, в дурмані міститься інгібітор ацетилхолінових рецепторів. От, а галантамін фактично містив протилежну за механізмом дії речовину, яке підтримувала дію ацетилхоліну. От, ну, тобто, і фактично це Одіссея врятувало в даному міфі. Ну, добре. Перейдемо до іншого препарату. Це в нас мемантин. Як ви бачите, це диметильна похідна діметиламіну. От, впливає ця речовина на рецептори NDMA, N-метилдеаспартату. От, ну, фактично, дана речовина вона впливає теж на один з симптомів, пов'язаний з хворобою Альцгеймера, а саме це надактивація рецепторів цих от NDMA-рецепторів. Хоча показано було, що вона має вплив і на багато інших систем, в тому числі і на ацетилхолінову систему, активація відбувається частково ацетилхолінових рецепторів. От, тобто механізм цієї сполуки не до кінця відомий. От, але, тобто є більш складною, але, ну, вона не має не надто велику ефективність, тому використовується не так широко. Наступний тип захворювання, які пов'язані з порушенням нервової системи, це епілепсія. От, ну, я думаю, що багато з вас чули про цю хворобу. Це такий симптом, який пов'язаний з порушенням фактично мозкової діяльності і виникнення досить частих судом, англійською мовою seizures. От, ну, досить добре видно, що відбувається в мозку на електроенцефалограмі, тобто фактично, якщо вимірювати електричні імпульси в мозку, можна побачити, що коли починається епілептичний
припадок, то починаються досить такі часті зміни електричних імпульсів. Ну і це фактично виражається в судомах. Ну, цей стан є небезпечним для людини, в принципі, ну і він має досить характерний зовнішній прояв, ну, через що дана хвороба, вона те, що називається, стигматизувалася досить часто, тобто фактично до таких людей відносилися з пересторогою. Ну, фактично, досить поширений стан. Він, як правило, починається в пізньому стані, в пізньому віці, але може початися в будь-якому віці, і також досить часто зустрічається у дітей, якраз починається цей стан. В принципі, існує навіть спеціальний день, якраз який присвячений даній хворобі, так званий пурпурний день. Цей колір пов'язують з епілепсією. Власне кажучи, ну це не свято, його некоректно назвати, мабуть, це фактично звертають увагу на дану проблему, яка поширена досить великою кількістю людей. Ну, способом впливу на епілепсію є використання антиепілептиків, так званих, хоча цей термін зараз він вважається там, можливо, не зовсім політкоректним, тому часто використовують аналоги антиконсульсанти або протисудомні препарати. Досить багато таких препаратів, оскільки взагалі хвороба, мабуть, стара як світ, і тому фактично лікування її розпочалося дуже давно. Близько десятка навіть груп різних препаратів є. А самих препаратів, мабуть, тут якісь уже чи не сотні, мабуть. Ми розглянемо так досить побіжно основні механізми, як тут можна впливати. На різні фактично біологічні мішені, які пов'язані або з конкретними нейротрансмітерами, або з безпосередньо вже іонними каналами, які регулюють електричні імпульси в нейронах, можна впливати. Ну, зокрема, класична і дуже така широка група препаратів – це блокатори натрієвих каналів. Ну, як ви бачите, тут наведені три зовсім різні типи сполук. Це так звана вольфроява кислота і її похідні, це гідантоїнові похідні, зокрема фенітоїн, трициклічні карбоксаміди, зокрема карбамазепін. Це препарати, мабуть, найкласичніші в кожній з цих трьох серій, але на сьогодні в кожній з них є купа аналогів, виведених на ринок, які також діють за тим самим механізмом, блокують натрієві канали, фактично, ну, через це фактично оці от пікові електричні імпульси, вони зглажуються трохи, ну і за рахунок цього фактично настає полегшення, фактично конвульсія судоми зникає. Інший варіант – це знову ж таки впливати на рецептори гамма-амінмасляної кислоти. Деякі з їх підвидів фактично якраз пов'язані з епілептичними припадками. Ну і, власне кажучи, ті препарати, які ми з вами згадували, які використовуються для впливу на рецептори гамма-аміномасляної кислоти, а це похідні барбітурової кислоти і бензодіазепіни, вони також використовуються або використовувались принаймні як препарати проти епілепсії. Ну, зокрема, фенобарбітал, один з найстаріших препаратів даної серії, як бачите, ще в 1912 році був введений. Фактично він відрізняється від тих похідних барбітурової кислоти, які ми розглядали минулого разу, які є седативними засобами, тим, що тут додатково присутній оцей фенільний фрагмент. І було показано, що саме він пов'язаний з тими підвидом рецепторів гамки, які пов'язані з епілепсією. Ну, на сьогодні цей препарат, знову ж таки, як і інші барбітурати, використовується досить рідко. Бензодіазепіни їх, в принципі, більш-менш витіснили. Ще один препарат з цієї ж, так би мовити, схожої, точніше, серії, який також пов'язаний з гамма-аміномасляною кислотою, це інгібітор зворотнього захоплення, так званого, тобто реаптейк англійською мовою, це називається зворотнє захоплення. Тобто та сполука, яка не дозволяє нейромедіатору повернутися назад в пресинаптичний нейрон в везикули, які заповнені, мають бути заповнені цим нейротрансмітером. Це сполука тіагабін, вона теж, як ви бачите, похідної амінокислоти, в даному випадку нікотинової кислоти. Теж була виведена на ринок уже порівняно давно, хоча не настільки давно, як барбітурової кислоти похідні, ще в кінці 20-го століття. Серед інших препаратів також можна згадати ті, які ми ж з вами вивчали насправді. Це
габапентиноїди, от, якщо ви пам'ятаєте, вони є блокаторами кальцієвих каналів, і ми їх розглядали як, знову ж таки, седативні засоби, але, ну, як і в випадку попередніх препаратів, вони також можуть мати антиконвульсантну дію. От, ну, власне кажучи, габапентин з цією метою також використовуються і інші аналогічні препарати. От. Ще до блокаторів кальцієвих каналів відносяться похідні янтарної кислоти, сукцинаміди, так звані. Ну, знову ж таки, найстарішим в даній серії є етосукциниміт. Ви бачите, ще в 1955 році введений на ринок. От. Вони в чомусь схожі, мабуть, на гідантоїни за своїми хімічною будовою, але, бачите, мають, як і в випадку габапентину, зовсім інша біологічна мішень, та це, власне кажучи, кальцієві канали. От. Ну, із новіших протиконвульсантних препаратів, в підручнику Корі про них не йдеться, хоча по часу вже, в принципі, могло бути. От. Це так звані рацетами. От. Перший з них був виведений на ринок у 2000 році, ще декілька сполук вже пізніше. От. Ці препарати, точніше, блокують, точніше, зв'язуються з синаптичним везикулярним протеїном СВ2А. Цей протеїн, ну, він досить складним чином впливає на вивільнення та захоплення різних нейромедіаторів, і в першу чергу це, знову ж таки, гама-амінмасляної кислоти, частково також глутамінової кислоти. От. Там механізм достатньо складний, я вирішив його в лекцію не вносити, тому що у нас і так сьогодні дуже багато матеріалів. От, тим більше, що він ще й до кінця не вивчений. Кому цікаво, можете погуглити, почитати, як цей тип препаратів діє. От, ну, але знову ж таки, це по суті справи такі більш-менш з нового покоління вже препарати, які мають протисудомну дію, процетами так звані. Наступна група захворювань, пов'язаних з нервовою системою, ми насправді вже потрохи так наближаємося до, ну, мабуть, десь половина лекції вже пройшла. У нас треба розглянути так звані тривожні стани нам з вами. От, англійською мовою це звучить anxiety. От, ну і тут є низка захворювань, які дуже добре представлені в медіа, в кінематографії, в літературі. От. Ну, до тривожних станів відносяться панічні розлади, те, що називається обсесивно-компульсивним розладом, тобто або обсесивно-компульсивним синдромом. Це захворювання, пов'язане з якоюсь нав'язливою ідеєю. От, до речі, ну, да, про це трошки пізніше. Те, що є дуже відомим, знову ж таки, так би мовити, медіа і в кінематографі, це посттравматичний стресовий синдром або розлад, ПТСР. PTSD англійською мовою досить часто виникає у військових. В принципі, знову ж таки, мабуть, з десяток різних фільмів є, в яких відображено цей тип захворювання. Ну, на жаль, воно стає знову актуальним, як би нам не хотілося цього уникнути. От. Ну, трошки менше попередній обсесивно-компульсивний синдром представлений в кінематографі, але блискуче виконання було фактично у фільмі «Авіатор», де Леонардо Ді Капріо виконав роль Говарда Х'юза. Там якраз цей синдром представлений фактично, як тут мовити, червоною ниткою через весь сюжет. От, фактично, ті нав'язливі симптоми, ті нав'язливі ідеї, які у людини існували, як вона з ними боролася, як вона намагалася їх уникнути. Ну, інші тривожні стани – це різноманітні фобії, а також те, що називається загальний тривожний стан. От, тобто, фактично, це інші різновиди. Всі вони мають схожі причини, і всі вони мають схожі фактично способи лікування. От, крім психотерапії, звичайно ж, використовуються медикаментозні підходи і препарати, які усувають стан тривожності, їх називають анксіолітиками.
ми використовуємо переважно. Цей термін, хоча в літературі можна зустріти англомовні, можна зустріти терміни anti-anxiety agents, а також м'які транквілізатори. Ну, іноді цю групу препаратів всю називають транквілізатор. От, фактично, серед тих препаратів, які тут ми будемо з вами розглядати, ми вже згадували насправді переважно більшу їх основну частину. От. Це препарати, які впливають в першу чергу на рецептори гамма-аміномасляної кислоти, вони є агоністами цих рецепторів. От. До сьогодні зрідка ще використовуються похідні барбітурові кислоти, хоча вони майже витіснені бензодіазепіновими похідними, от вони, мабуть, стали певний час були найпоширенішими. От. Но не бензодіазепінові похідні типу золпідеми, які ми з вами розглядали на початку лекції, як снодійні засоби, вони теж можуть використовуватися для усування тривожності. Ще є низка препаратів, які впливають фактично на мішені, які присутні в мозку, але оригінально вони розроблялися з іншою метою, як правило. Це, зокрема, так звані бета-блокатори. Ну, ви пам'ятаєте, що адреналін фактично, тобто бета-рецептори – це рецептори адреналіну. Адреналін є надзвичайно збуджуючим фактично нейротрансмітером. От, ну і блокування його дії є одним з підходів до усунення тривожного стану. Ми з вами бета-блокатори розглядали в двох категоріях. Насправді ми розглядали їх як антиастматичні засоби. Ну, тут про це не згадано. От, а також ми розглядали їх з вами як антигіпертензивні засоби, тобто які знижують кровяний тиск. От, але якщо будуть активуватися бета-рецептори саме в мозку, то фактично, ну, можна досягти анксіолітичного також ефекту для цих речовин. Ну, якщо ви пам'ятаєте, коли ми говорили про попередні два типи препаратів, ми якраз там дизайн ґрунтувався на тому, щоб вони в мозок не потрапляли. От. Ну, в даній категорії якраз беруться ті препарати, які мають це дію на центральну нервову систему. От. Іноді, як анксіолітики, використовуються досі антигістамінні препарати. Ви пам'ятаєте, що антигістамінні препарати ми з вами розглядали як протиалергійні засоби, і дійсно основний їх спосіб використання є саме таким. Але ми тоді згадували з вами, що старіші антигістамінні препарати, ну, зокрема той самий Дімедрол, наприклад, він також має вплив на центральну нервову систему, на рецептори гістаміну в мозку. От. Ну і, власне кажучи, гістамін, оскільки він є збуджуючим нейротрансмітером, то фактично виникає анксіолітичний ефект при блокуванні його рецепторів уже тепер в мозку. Ну і решта препаратів, які є анксіолітичними, вони насправді, в принципі, одночасно не можуть також використовуватися як антидепресанти. Ми, в принципі, основний їх напрямок, ми про це пізніше поговоримо. От їх основна ідея в тому, щоб збільшити концентрацію якимось чином серотоніну або ж імітувати його дію. Ну, зокрема, є препарат Воспірон, який ми розглянемо більш детально структуру на наступних слайдах. Він є агоністом якраз серотонінових рецепторів, і фактично він продовжує дію, тобто імітує дію серотоніну, точніше. От, а серотонін, як ви пам'ятаєте, є інгібіторним, якщо нейротрансмітером, тому він фактично має анксіолітичну дію агоністи, точніше, не агоністи серотонінових рецепторів мають анксіолітичну дію. От. Ну і можна проводити інгибування зворотнього захоплення даних нейротрансмітерів, ну, зокрема, того ж серотоніну. От. І якраз саме ці препарати на сьогодні найчастіше, в першу чергу, використовуються як анксіолітики, хоча в основному, основним, так би мовити, використанням є боротьба не з тривожністю, а з іншим дещо станом, з депресією, хоча вони пов'язані. От, і ці препарати є також антидепресантами, ну і їх ми розглянемо детальніше, коли будемо говорити через буквально декілька хвилин про антидепресанти. От, ну, приклади анксіолітичних засобів, які є якраз саме анксіолітиками, вони тут перелічені. Ви бачите, це знову ж таки ті бензодіазепінові препарати, які ми з вами розглядали.
От ми з вами розглядали діазепам, він є седативним більше засобом. Ксанакс або альпразолам ми з вами розглядали як седативний засіб, але він також має і антиконвульсантну дію, і також має і снодійну дію, і є при цьому і антианксіолітиком. От. Ну і клоназепам ми не наводили цю сполуку минулі лекції, але, в принципі, ви бачите, вона досить споріднена за хімічною будовою до діазепаму. От. Буспірон, ось його структура, як ви пам'ятаєте, вплив на рецептори серотоніну або 5-гідрокситриптаміну. От. Ну, власне кажучи, назва буспірон пов'язана з цим спіроциклічним фрагментом, мабуть, що. От. І знову ж таки було показано, що він має вплив на ряд інших систем, тобто механізм дії не обмежується лише серотоніновим рецептором. Ну, ось приклад бета-блокатора. Ми з вами згадували їх, знову ж таки, повторюся, коли ми говорили про засоби проти підвищеного тиску, антигіпертензивні засоби. Пропропролол, власне кажучи, розроблявся в першу чергу з цією метою, використовується в першу чергу з цією метою. Ну, але він має також і анксіолітичну дію. В принципі, якраз при підвищеному тиску зниження тривожності, в принципі, мабуть, є додатковим корисним побічним ефектом для даного препарату. Антидепресанти, звичайно, пов'язані ці препарати з депресією, станом депресії. Ну, я думаю, що, в принципі, ви всі розумієте значення цього терміну, я його детальніше пояснювати не буду, але лише скажу декілька варіантів патологічних, так би мовити, клінічних депресій. От, фактично бувають депресивні стани, які пов'язані з одиничними розладами депресивними. Як правило, це напад є одиничним, першим одиничним і далі не повторюється, як правило. Ну, звичайно ж, мається на увазі депресія дуже важкого стану, тобто це не просто те, що людині трошки сумно, а це дійсно настільки важкий стан, який може фактично наштовхати її навіть до суїцидних думок. От. Може бути стан, в якому повторюються депресивні фактично ці от розлади. Ну, тобто людина має хоча б два, чи, як правило, частіше, і має певну історію таких депресивних епізодів. От. Ну і найстрашнішим, мабуть, найсильнішим, мабуть, варіантом депресивного розладу є біполярний розлад, так званий. Ну, назва, в принципі, пояснюється досить просто. Людини різко змінюється. Кардинально змінюється настрій. Фактично, вона або знаходиться в дуже глибокій депресії, а це змінюється потім надзвичайно збудженим навпаки станом, який пов'язаний з ейфорією, роздратівливістю, підвищеною активністю енергією, якраз, тобто надзбуджений стан. От. Маніакальні симптоми можуть з'являтися. Ну і, власне кажучи, біполярний розлад, мабуть, є найнебезпечнішим, оскільки якраз саме дуже значною є різниця між станом людини. От, і якраз через це небезпека стає набагато більшою. Ну, фактично, біполярний розлад пов'язаний якраз з порушенням вивільнення гормонів, пробачення гормонів, нейротрансмітерів, якраз в першому стані їх концентрація є надлишковою, в другому стані навпаки недостатньо. От. Даний тип розладу непогано представлений в дуже такому, правда, таки трохи він наркоманський цей фільм «За години», в якому одна з героїнь основних, там, в принципі, три були героїні, ну, фільм присвячений тематиці самогубства взагалі. Саме популярний розлад був у письменниці Вірджинії Вулф, яку грала Ніколь Кідман. До речі, вона на себе зовсім не схожа. Ну, тут якраз от відображений кадр, де вона вчиняє самогубство. Якраз там досить яскраво відображений цей біполярний розлад, тобто перепади настрою ці, які в людини відбуваються. Як лікують депресію? Ну, це фактично одне з таких класичних серій препаратів, і ідея тут в тому, що потрібно підтримати на достатньому рівні концентрацію якраз збуджуючих переважно, або навпаки заспокійливих
мономінових речовин. В першу чергу мономінових нейротрансмітерів, в першу чергу серотоніну, знову ж таки. От. Але частково і допаміну також. Цієї мети досягають препарати, які є інгібіторами моноамінооксидази. Тут ми на них саме зупинимось більш детально, хоча ми згадували їх уже раніше як потенційні антиепілептичні засоби. От. Наступна група – трициклічні так звані антидепресанти TCA. Ну, там є їх фактично розвиток, їх вже тетрациклічні сполуки. От. Ну і найбільш, мабуть, популярні антидепресанти – це селективні інгібітори зворотнього захвату серотоніну, серотонін реуптейк інгібіторс, а також неселективні інгібітори зворотнього захоплення норадреналіну та серотоніну. В принципі, є інші інгібітори зворотнього захоплення, які також використовуються як антидепресанти. От. Ну і деякі інші класи, зокрема, знову ж таки, згадувані нами раніше вже антагоністи рецепторів NDMA, вони також можуть мати вплив на стан депресії. Отже, більш детально про інгібітори моноамінооксидази. Це найстаріший, мабуть, препарат в даній серії. Ну і фактично на сьогодні їх досить рідко використовують, ну, власне кажучи, через те, що мають досить значну дію, значну кількість побічних ефектів. Ну, власне кажучи, перший, мабуть, з препаратів таких – це іпроніазид. Як ви бачите, досить схожий на ізоніазид, який ми розглядали з вами як засіб проти туберкульозу. Ну і фактично було відкрито, що похідні такої серії мають також вплив на моноамінооксидазу. Ну, от, ну і деякий час використовувався цей засіб як засіб проти диспресії, але він є достатньо небезпечним, він має гепатотоксичним, тому, власне кажучи, на сьогодні він вже не використовується. Ще один препарат, який теж має достатньо велику кількість побічних дій, це рацемічна форма трансфенілцихлопропіламіну, тринілцепромін, те, що називається. Досить простенька сполука, знову ж таки, переважно діє як ковалентний інгібітор, тобто вона зв'язується ковалентно з моноамінооксидазою, розкривається циклопропанове кільце при цьому. От. Ну, але знову ж таки, сполука має низку побічних дій. Ну, вважалося, що ці препарати на деякий час фактично з ринку були майже повністю витіснені, ну, оскільки, в принципі, побічних дій багато, а тобто вони ж впливають на моноамінооксидазу, фактично це на всі нейромедіатори переважно. От. Ну і таким чином не є вони безпечними, ну, але було виведено нового типу препарат, який селективно діє на один з типів моноамінооксидази, моноамінооксидазу Б саме. От. І даний препарат, селегілін, теж ви бачите, досить простенька, досить маленька молекула, яка здатна проникати в мозок і там діяти, було введено вже в 21 столітті на ринок. Ну, тобто, фактично, дана серія препаратів інгібіторів моноамінооксидази, хоч і не є надто поширеними, але препарати в даній категорії все ще залишаються. Трициклічні антидепресанти – досить важлива група, оскільки ці препарати вони є класичними в даній категорії. Ну, першим препаратом з даної серії став іміпрамін, структура наведена зліва. Ну, ви бачите, характерний трициклічний фрагмент, два бензольних кільця, іноді тут гетероциклічні фрагменти вводяться, і семичленний цикл насичений, от, з певним таким певною довжиною хвостиком і третинними фрагментом. От. Ну, ці препарати на сьогодні використовуються вже досить рідко, вони є швидше класичними в даній серії, от, також, як і в випадку моноамінооксидази інгібіторів. От, але все ж таки певне використання ще знаходять. От. Дані препарати є інгібіторами зворотнього захоплення серотоніну та норепінефрину, от, але їх чомусь класично відносять саме до трициклічних антидепресантів як окрему групу. От. Ну, власне кажучи, тому, мабуть, що вони мають досить неприємний побічний ефект, вони здатні активувати певні іонні канали в серці і викликати досить небезпечну для життя аритмію. Ну, власне кажучи, рецептор Human Enteroagogal Gene, як так званий, ми з магістрами це розглядали, в принципі, в попередніх курсах. От, власне кажучи, вони містять якраз ці структурні фрагменти, які відповідальні за активацію цього неприємного іонного каналу.
От, ну, тому на сьогодні їх витіснені більш пізніми інгібіторами селективними зворотнього захоплення серотоніну. От. Ці два препарати мають селективність щодо серотоніну та норепінефрину відповідно. Є там інші аналоги, які можуть мати подвійну дію також на ці саме транспортери, які відповідають за зворотнє захоплення даних нейротрансмітерів. От. Ну, препарати, знову ж таки, повторюся, класичні, але на сьогодні вже використання їх також стало обмежено для циклічних антидепресантів. Як ви бачите, наступна категорія досить таки відрізняється за будовою, але всі вони діють за спільним механізмом, вони є селективними інгібіторами захоплення серотоніну, CCRIs. Ну, мабуть, найбільш відомою, найбільш розкрученою сполукою даної серії є Прозак, заспокійливий засіб. І навіть цілий, здається, фільм чи книга, яка відповідає покоління Прозаку. Ну, наскільки цей препарат в певний час був поширений, введений в ринок, як бачите, в 1988 році, і з того часу досить широко використовувався. В принципі, аналогічний насправді деяким сенсі забудовою, оскільки також містить ароматичне кільце, також містить додаткове фенільне ядро і тертинний аміновий залишок, чи вторинний аміновий залишок. Це препарат Zaloft, розроблений Pfizer, Sertralin, генерична назва. Цей препарат виведений на ринок буквально через деякий час після Прозаку, але тим не менш зміг захопити досить значну частину ринку, він дійсно є надзвичайно популярним. Ну, інші препарати, тобто пароксетин, теж можна помітити схожі структурні фрагменти до попередніх, хоча зовсім інше структурне розташування. Знову ж таки, два ароматичні кільця і вторинний аміновий залишок. Пароксетин, в принципі, він настільки популярним не став. Ну і досить багато, ну, мабуть, більше десятка таких препаратів. Ну, от ще з іншої хімічної будови, це фактично дегідробензофуранове кільце, тут фактично як основний фрагмент присутній. Але знову ж таки, структурні елементи ті ж самі: два фенільних кільця і на деякому віддаленні основний центр. Ципралекс, сполука була введена спочатку в Данії фармацевтичною компанією Ландбек. Вона спочатку була введена в вигляді racemічної форми, але потім було виведено на ринок окремий енантіомер, оскільки саме він проявляє відповідну активність. Ну, повторюся, препаратів даної серії на сьогодні більше десятка різноманітних, але, мабуть, все одно ці класичні Прозак, Зголофт, вони залишаються найбільш популярними антидепресантами. Ще низка препаратів, які стали менш відомими фактично і не настільки важливими, тому вони, як бачите, трошки раніше. Ну, ладно, приблизно в один той час саме були введені, як і попередні. Це неселективні інгібітори захоплення серотоніну та норепінефрину або, можливо, інших нейромедіаторів. Ну, серед серотоніну SNRI, тут я навів два приклади фактично структур венлафаксину та дулоксетину. Теж, як бачите, є дещо схожі аналогії з попередніми. Знову ж таки, два ароматичних, або в даному випадку ароматичне кільце і аліфатичне, і на деякому віддаленні знаходиться основний центр. Ну, дещо інше розташування, селективність вже трошечки втрачається. Ну, і препарат, який ми з вами згадували, це бупропіон. Він якраз діє на захоплення норепінефрину та допаміну в першу чергу. Тобто фактично є дещо відмінним за своєю природою дії препаратом. Знову ж таки, більш класичні. Ну, і в нас залишилось буквально один патологічний стан, який нам треба розглянути. Ну, мабуть, він такий найбільш, на жаль, яскравий з точки зору своїх проявів, це стан психозу. Цей стан, це збудливий стан, який, як правило, ну, точніше, він переважно збудливий, це не обов'язково лише збудження. Він пов'язаний з маячньою та галюцинаціями. Крім того, є рухові розлади паралельно, є також порушення настрою. Тобто це такий, так мовити, певний симптом, який говорить про досить серйозні порушення діяльності центральної нервової системи.
От. Коли періодично або регулярно, точніше, або тривало людина зазнає стан психозу, то говорять про захворювання, яке називається шизофренія. От, ну, власне кажучи, під шизофренією мають на увазі той стан, коли людина не може реальність сприйняти нормально. От. Ну, я розумію, що зараз це можна сказати, на жаль, про цю Україну, яка є нашим сусідом. От, але в даному випадку мається на увазі все ж таки, що не такі не зовнішні чинники швидше, а те, що в людини відбувається всередині мозку порушення, то це все-таки індивідуальне захворювання. От. В першу чергу присутні при шизофренії по комбінації галюцинацій та маячні різноманітної. От. І що саме людина, так би мовити, собі уявляє, це може бути досить різні варіанти цього. От. Ну, і, як правило, це призводить до такого хаотичного, неупорядкованого як мислення, так і поведінки в людини. От. Ну, в принципі, даний стан психозу, вони суттєво заважають нормальному щоденному функціонуванню людини, як правило. От. Ну, хоча є, звичайно, винятки з шизофреніками, і зараз ми трошки пізніше до цього звернемося. От. І може бути, ну, досить часто є таким, що людина, так би мовити, потребує догляду за собою. Це називається, вона є англійською мовою disabled. От. Тобто, фактично, це те, що в нас прийнято називати інвалідністю, хоча цей термін зараз на Заході намагаються уникати. От. В стані психозу порушені в першу чергу рівні допаміну, ацетилхоліну і гамма-амін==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 
відповідно. І слід звернути увагу на те, що психоз може бути пов'язаний не лише з захворюванням, порушенням діяльності мозку, яке називається шизофренія, це може бути стан, який викликаний іншими чинниками. Ну, зокрема, психоз досить часто зустрічається під час абстиненції, тобто, коли пацієнт, який є алкоголіком або наркоманом, різко припиняє вживати з якихось причин або алкоголь, або наркотики. Ну, от, в принципі, у нього може статися такий стан, який якраз матиме симптоми психозу. І, власне кажучи, лікування є схожим на те, що використовується при лікуванні шизофренії. Ну, власне кажучи, для усунення, я хотів ще звернути увагу, наприклад, в кінематографі якраз шизофренічного стану. Хвороби на шизофренію, яка в принципі людині не надто сильно заважала діяльності. Це фільм Beautiful Mind про математика, який якраз все своє життя бачив неіснуючих людей. В нього там з часом почала розвиватися манія, і це стало йому заважати нормальній життєдіяльності часом. Ну, але він зміг перебороти, в принципі, даний стан, проявивши, так би мовити, силу волі. Ну, це, звичайно, все це зроблено для такого кінематографічного ефекту, тому що, як правило, все-таки цим людям потрібна медикаментозна допомога. Власне кажучи, препарати, які порушують, власне кажучи, стан психозу, прибирають стан психозу, полегшують його, вони називаються антипсихотиками, власне кажучи. Старіша назва нейролептики, вона зараз набагато менш поширена. Як правило, впливають вони, ці препарати, на рецептори, якраз тих нейромедіаторів, концентрація яких порушена. В першу чергу це допамінові рецептори, яких надлишок присутні, також адреналінові рецептори меншою мірою і гідроксітретинові, тобто або серотонінові. Перша група антипсихотиків, традиційні так звані або типові антипсихотики, були введені в практику, як ви бачите, на початку другої половини ХХ століття. Першим препаратом взагалі в цій серії є хлорпромазин, який містить теж трициклічний фрагмент. Якщо ви порівняєте його структуру з антидепресантами трициклічними, бачите, тут схожість суттєво.
Фактично перехід до дещо іншого тут гетероциклу призводить до того, що активуються дещо інші рецептори. Ну і за рахунок цього фактично маємо не антидепресантну дію, а саме антипсихотичну. Саме цей препарат, а також дуже відомий препарат, який було відкрито самим Полом Янсеном, засновником компанії Janssen Pharmaceutical, це галоперидол, хімічна будова, як бачите, зовсім інша. Вони впливають в першу чергу на рецептори допамінові D2. Це одна з найпоширеніших мішеней серед препаратів антипсихотиків, а також на певні підвиди адреналінових рецепторів, альфа-рецепторів в даному випадку. Виявляють антагоністичну дію, вони або є повноцінними антагоністами, або те, що називається зворотніми агоністами. Ну, ці терміни ми зараз розглядати детальніше не будемо в рамках цього курсу, вже в рамках інших поговоримо про це більш детально, але фактично блокують дію тих нейромедіаторів, які пов'язані з даним рецептором, присутні в надлишковій концентрації шизофренії. В принципі, першого покоління препарати, вони мали недолік, що вони викликають характерні порушення руху кінцівок, зокрема, і інші рухові порушення, те, що називається екстрапірамідальний симптом. От тому їх на сьогодні дуже рідко використовують, майже ніколи. І вони були витіснені препаратами другого покоління, те, що було названо атиповими антипсихотиками. Вони, в принципі, діють на схожий набір рецепторів, але дещо інше співвідношення їх блокування відбувається. Тобто ви знову бачите тут присутні 5-гідрокситрипаміновий або серотоніновий рецептор, як одна з основних мішень, і допаміновий рецептор, але в першу чергу якраз тут наведені перелік рецепторів в порядку зменшення і константи зв'язування з ними даних препаратів, то в даному випадку якраз порушення діяльності серотоніну, концентрація серотоніну в першу чергу блокується більше, ніж допаміну. Препарати зовсім різні забудови, точніше ці два, ціприсідон і ріспіридон, класичні дві сполуки, досить схожі. Відрізняється фактично маленькими деталями. Дана сполука трициклічної будови, ланзапін зовсім відмінна. Але впливають вони на ті самі набір рецепторів приблизно в однаковому співвідношенні. Є деякі відмінності в таймі. Фактично на сьогодні, мабуть, ці препарати є одними з найчастіше вживаних. Це таке більш-менш вже класичні препарати в даній серії. Але на сьогодні виведений на ринок ще один препарат – арепіпразол. Здається, тут помилкова дата, але треба перевірити. Здається, я її просто скопіював попередньо. Здається, він в 2014 році був виведений на ринок. Даний препарат, він цікавий тим, що він, хоча він зберігає свою дію на гідрокситрипамінові рецептори як антагоніст, на інші деякі рецептори, зокрема допамінові рецептори, він вже діє як частковий агоніст. Про що це говорить? Що даний препарат, якщо в нас надлишок нейромедіатора, він буде фактично блокувати його дію, буде вступати як антагоніст, але якщо в нас цього нейромедіатора, точніше не в нас, а хворого нейромедіатора буде недостатня кількість, то даний препарат буде фактично замінювати його дію частково, хоч і не повною мірою, те, що називається частковий агонізм. Тому фактично вони є набагато безпечнішими і можуть використовуватися для усунення обох варіантів психозу, коли людина знаходиться або в ступорі, або навпаки в гіперактивному стані. Цей препарат буде допомагати в обох випадках. На цьому у мене все. Взагалі кажучи, дійсно, різні типи психологічних захворювань представлені досить таки непогано в кінематографі. Один з класичних, мабуть, фільмів з цієї точки зору – це «Пролітаючи над гніздом зозулі». Я думаю, що там можна побачити фактично чи не весь спектр тих захворювань, які ми з вами вивчали. А на цьому я хочу з вами закінчити. Фактично цією лекцією ми закінчуємо з вами весь цей курс, побажати вам берегти себе. До зустрічі, до майбутніх зустрічей. Дякую, до побачення.